На Дніпропетровщині на території лікарні підкинули тіла двох розстріляних чоловіків. Злочин стався вранці понеділка в місті Нікополі. За показами свідків, жертв вбивства із кульовими пораненнями в шию та живіт до медзакладу на автомобілі ДЕУ привіз невідомий. Залишив машину із мерцями біля приймального відділення і хутко зник. Поліції вже вдалося встановити особи вбитих, а на пошуки всіх учасників стрілянини, які можуть пересуватися на автомобілях «Шевроле», «Аудіо» та «Лексус», залучили майже увесь особовий склад регіону. За попередньою версією слідства, подвійне вбивство сталося через конфлікт на побутовому ґрунті. Не поділили жінку. За неофіційною – це кримінальні розбірки. Затриманому 31 рік. Він іноземець-мешканець іншої держави, раніше притягався до кримінальної відповідальності. А зараз відкрито кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства, триває досудове розслідування.